я всегда мечтал заниматься любым видом спорта. Когда впервые зашел в спортивный зал, я понял, что стану великим чемпионом. Поэтому я выбрал Панкратион. Знайомтесь, Кар'є Барбаров. Він народився в інтернаціональній сім'ї. Мати українка, батько кенієць. Родина була незаможною. Не просто було і маленькому Кар'є. У школі йому часто доводилося відстоювати честь у кулачних боях. А коли він подорослішав, прийшов до тренувальної зали, де відточували свою майстерність бійці з Панкратіону. Когда Карье пришел в наш зал, он еще не был уверен, хочет он заниматься панкратионом или нет. Просто сказал: я хочу попробовать, но у меня нету средств. И мы дали ему эту возможность, потому что в его глазах горел такой огонек, который зажигал пол команды. Спортивна кар'єра цього хлопця почала стрімко розвиватися. До того ж, завдяки Панкратіону він зміг віднайти себе у житті поза спортивним килимом. Кар'є отримав пропозицію стати бійцем елітного підрозділу спеціального призначення. Карье занимается около года. За это время он очень хорошо развил свою физическую форму и приобрел технический арсенал. Всього 1 рік, і хлопець, який прагнув стати чемпіоном, досяг своєї мети. Він став володарем Кубка Києва з Панкратіону у розділі ММА, а також отримав запрошення до національної збірної України. Вы знаете, победы, титулы, все это верхушка айсберга. Для того, чтобы подняться на высоту, можно много работать. Ну, знаете, все это абсолютно реально. Ты сможешь.